Чернівцями прокотилася потужна сильна злива. За 3 години негода перетворила столицю Буковини на Венецію. Залізничний вокзал залило водою, головною взагалі можна було плисти на байдарках. Сильний дощ перетворив дороги на ріки, місцями рівень води досягав декілька десятків сантиметрів. Водії фіксували на відео наслідки зливи, а когось негода взагалі застала просто на вулиці. Водії на машинах розсікали дорогами хвилі, немов кораблі, а на Рощі потужний дощ розмив гравійні дороги. Негоду не витримали й дерева. На вулиці Гузар, що поблизу центрального парку імені Тараса Шевченка, впав великий стовбур. На місце для паркування машини той час там не було. Комунальники наразі обіжають підтоплені вулиці та підраховують збитки. Наталія теж Діана Цуприк, Чернівецький промінь.